Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова і далі коротко про головні теми випуску. Вибухотехніки на Тернівському полігоні знищили боєприпаси. Миколаївські правоохоронці спільно зі Службою безпеки України викрили міжрегіональний канал збуту наркотиків. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся гала-концерт всеукраїнського фестивалю «Мистецька феєрія». Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Працівник залізничної станції селища Ясна Поляна знайшов біля колії мішок з боєприпасами. Викликав правоохоронців. На місце події виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції та спеціалісти вибухотехнічного підрозділу Головного управління Нацполіції в Миколаївській області. Оглянувши вміст мішку, правоохоронці виявили 48 зенітних патронів калібром 23 мм, довжиною 23,5 см, які, за висновком фахівців, перебували у вибухонебезпечному стані. Спеціалісти вибухотехнічного підрозділу знищили боєприпаси на Тернівському полігоні. Слідчі поліцейські та співробітники управління протидії наркозлочинності спільно зі Службою безпеки України затримали групу наркодилерів, які налагодили незаконний збут наркотичного засобу метадон на території міст Миколаїв та Одеса. Цей результат став підсумком професійної діяльності відразу декількох відомств. І разом з оперативниками Служби безпеки працювали і співробітники Національної поліції, і слідчі, так само прикордонники. Прикордонники чому? Тому що, як відомо на сьогодні, в значній мірі метадон заходив в нашу область на південь України через кордон з Придністров'ям. Ця загальна професійна справа сприяла тому, що під час чергової спроби збуту одного з членів угруповання вдалося затримати, далі, власне, професійно діяли всі. Незаконний збут здійснювався за безконтактною схемою шляхом закладок. Знешкоджені як зловмисники, так і весь той арсенал, який був у них при спробі здійснення закладки, це десь близько до 150 фасованих пакетів, та те, що і під час відповідно проведених обшуків, санкціонованих слідством, вдалося вилучити правоохоронцям близько пів кілограма метадону та прекурсорів, необхідних для його виготовлення в значно більшому об'ємі. Організатором групи був 43-річний житель міста Одеса. Цей чоловік, за різними даними, ви розумієте, документи – це така справа, з якою, які перевіряється чинність їх функціонування. Є така інформація оперативна, що він громадянин іншої суміжної з нами держави, і, власне, значна частина цього лихого задуму концентрувалася, власне, його діями. Тобто він був генератор такої діяльності цієї злочинної групи, кожен із членів якої мав свої певні професійні особливості в складі цієї групи. Світлана Кльосова. Сьогодні в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся гала-концерт всеукраїнського фестивалю «Мистецька феєрія», на якому нагородили учасників, які посіли перші та другі місця, а також отримали гран-прі та приз глядацьких симпатій. Перед гала-концертом репетирують 12-річні Ярослав Однорал та Анна Арнаута. Грають на фортепіано разом понад 2 роки. У своїй номінації посіли перше місце. Ми грали на фортепіано, дві зовсім різні композиції, романс і регтайм. Регтайм ми обрали, бо мені вона дуже сподобалася, була така весела. Ну, я не дуже люблю такі спокійні, плавні композиції, а регтайм – це була та, яка мені найбільше сподобалася. Конкурс тривав 3 дні. 5 номінацій, в кожній по 100 учасників зі всієї України. В рамках цього фестивалю проходять конкурси. Конкурс інструментального виконавства «Летограй», конкурс фортепіанного виконавства,
«Людус Роялюс», конкурс вокального та хорового виконавства «Золоті голоси», конкурс художнього слова «Поетична зірка», конкурс гітарного мистецтва. Я була членом журі саме у інструменталістів. А сьогодні присутня, знову ж таки, як член журі, тому що гала-концерт – це свято для всіх. В той день було близько 60 номерів. Це дітки з 8-річного віку, і закінчувалося це групою викладачів, що називався 25+. Я бачила своїх ровесників на сцені, дуже цим пишалась. І дійсно, нагородити всіх було важко. Але конкурс дуже гуманний. Ми ціль стоїть дітей підтримати, надихнути їх. Тож ми доволі щедро присуджували перші та другі місця. 17-річна Ірина Роборак взяла участь у конкурсі «Поетична зірка». Приїхала із Великої Коренихи. Говорить, готувалась до виступу понад 2 тижні. У конкурсі посіла перше місце з композицією «Хамелеон». Ця композиція вміщувала в собі декілька творів різних авторів, і в тому числі там були і мої твори. Сама суть даної композиції літературної в тому, що я грала роль людини, котра ще не визначилася у житті. Тобто це була світла і темна сторона, як так сказати, людяності. Річний Олексій Ланчинський приїхав з Херсонської області. У своїй номінації посів перше місце. Суперники були сильні, але я зміг здобути свою мрію. Я мріяв перемогти в конкурсі. Грає він буквально з вересня місяця, тобто трошки більше, ніж півроку. Ловить на люту. Вже десь творів 10 вивчив. І вчить вже і грає такі твори, з якими обично дітки навіть випускаються з музичної школи, а він тільки перший клас. Мого синочка, на жаль, діагноз бронхіальна астма. Гра на духових інструментах – це прямий показник для астматиків. Вона більше розвиває легені і саму дихальну всю систему. І маємо надію, що ми, може, навіть позбавимося. Як ми бачимо, що сопілочка не заважає, нам навпаки сприяє виздоровленню. Переможців нагородили грамотами та кубками. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники долучилися до всеукраїнської акції «Не перешкоджай, я рятую твоє життя». Основна теза якої – чим керується людина, коли перешкоджає роботі рятувальників. Це пов'язано з тим, що у Чернігівській області, в селі Серединка, 31 березня при виконанні службових обов'язків, а саме гасіння пожежі на відкритих територіях, мешканцями було побито вогнеборця при виконанні службових обов'язків. Всі вогнеборці обурені цією подією, а також вважають, що це недопустимо, тому що робота вогнеборця пов'язана в першу чергу із порятунком людського життя, і кожна хвилина може цього коштувати. Миколаївські рятувальники також долучились до цього флешмобу. Я скажу так, не перешкоджай рятувальникам, я рятую твоє життя. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19-й годині. Гарного вам вечора!